Партія Себастьяна Курца виграла позачергові вибори в Австрії. Очолювану ним народну партію підтримали близько 40% громадян. І з ким тепер доведеться поліцилі формувати уряд, і чи повернуться до влади прихильні до Росії праворадикали, з'ясувала Ольга Жедецька. Австрійська народна партія, очолювана канцлером Себастьяном Курцем, святкує перемогу. На дочасних парламентських виборах поліцила здобула майже 40% народної підтримки. Аплодисменти всім, хто працював і боровся за нас в останні тижні та місяці, усій нашій команді, але насамперед нашим виборцям за їхню довіру. А от колишні коаліційні партнери консерваторів з Народної партії, праворадикальні популісти, які тріумфували на виборах 2 роки тому, нині втратили аж 10% підтримки. Поліцила набрала 17% голосів. Колись високі рейтинги партії «Свободи» знищив травневий скандал довкола її лідера. Журналісти оприлюднили відеозаписи, на яких чинний тоді віце-прем'єр Гайнц Крістіан Штрахе домовлявся з нібито племінницею російського олігарха про співпрацю. Обіцяв державні контракти в обмін на підтримку партії. Це й розвалило уряд та змусило австрійців знову йти на виборчі дільниці. Нині ж на урядові портфелі всерйоз претендуватиме і партія «Зелених», яка здобула 12%. Поки ми не будемо формулювати жодних умов для приєднання до коаліції, але ми відкриті до перемовин. Ми добре до них підготувалися і можу сказати, що це буде кампанія за зміни в цій країні, особливо в царині захисту клімату. Окрім того, до австрійського парламенту проходять соціал-демократи з найгіршим у своїй історії результатом та ліберальний форум. Головна ж інтрига – з ким партія Курца об'єднається цього разу. Адже попри впевнену перемогу, самотужки сформувати уряд консерватори не в змозі. Пересічні ж австрійці, втомлені політичними скандалами, воліють бачити у владі нові обличчя і сподіваються, що майбутній канцлер не припуститься тих самих праворадикальних помилок. Можливо, центристсько-лівий уряд – це те, на що я сподіваюся. Нам треба взяти під контроль наше майбутнє, енергетику, зайнятість та економіку. За цим майбутнє Австрії. Поки ж лідер Народної партії Себастьян Курц, який має всі шанси знову повернутися до канцлерського крісла, оголосив, розглядає всі можливі комбінації майбутньої коаліції. Ольга Жедецька, подробиці, телеканал «Інтер».